Вітаю усіх, хто дивиться Калузьке міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Алла Івашина. Продовж 3 днів на Прикарпатті тривало виїзне засідання Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи на тему «Екологічні проблеми промислового комплексу Івано-Франківської області та шляхи їх вирішення». 18 травня члени комітету побували у Калуші. 18 травня 7 народних депутатів, членів Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи відвідали Калуш в рамках виїзного засідання комітету. Вони побували на полігоні захоронення гексахлорбензолу, на хвостосховищі номер 2, на Домбровському кар'єрі. Гостей супроводжували представники місцевої влади, голови райдержадміністрації та районної ради Василь Петрів і Василь Дзунза, заступник міського голови Ігор Матвійчук. На сьогоднішній день розсолів тут знаходиться 20 мільйонів метрів кубічних. Взагалі тут вибрано 51 мільйон всієї породи, тобто разом із калійними породами і земляними масами 51 мільйон вибраний. На сьогодні розсолів тут є 20 мільйонів. Але в нас є розсолів такої самої якості, тому що звідси закачували, біля 20 мільйонів в пустотах шахт. Колись вчені думали, що якщо запустити в пустоти шахт калійні солі, ці розсоли, вони будуть кристалізуватися і тим самим будуть зупиняти процеси просідання земних поверхів. За час нинішньої каденції Верховної Ради виїзні засідання екологічного комітету вже відбувалися в зоні Чорнобильської АЕС і в Кривому Розі. Це третє подібне засідання, і народні депутати були вражені побаченим у Калуші. Я думаю, що тут одна із самих складних ситуацій після Чорнобильської атомної станції, тому ми будемо робити все для того, щоб кошти були виділені. І вже Ольга Мирославна зробила все для того, вона ініціювала листи, і адміністрація ініціювала листи. Тут був наш міністр екології Прискоряков, який також приймається цими питаннями. І я думаю, ми просто зобов'язані робити все для того, щоб такий край, який є прекрасою нашої батьківщини, є західний край, і який є туристичним краєм, виглядав більш пристойно, як то сьогодні. Я переконаний, що на гексахлорбензол, я думаю, що ми все ж таки доб'ємося, щоб його десь переробити в інших країнах, тому що у нас немає технології, а калійне добриво просто зобов'язані робити, тому що головним засобом виробництва нашої держави є сільське господарство, і воно просто потребує цих добрив. Метою, власне, виїзних засідань комітету є особисте ознайомлення із ситуацією і вивчення проблеми на місцях, аби потім спрямувати певні доручення відповідним міністерствам і службам. Основне – виробити пропозиції про включення у державний бюджет фінансування робіт щодо вирішення екологічних проблем. Важко було, мабуть, первинно доказати депутатам, що це власне катастрофа і що сюди варто приїхати. І це мій обов'язок, це моє бажання найбільше, щоб зібрати власний комітет, провести і показати оце все, що ми сьогодні бачили, бо це справді глобальною катастрофою для нашого Прикарпатського краю, не тільки для Калуша. Я розумію, що уже сьогодні очевидячки, що будуть напрацьовані такі рішення комітету, які дадуть можливість принаймні за 2 роки не просто зрушити з місця, а можливо в якійсь мірі завершити все те, про що ми говоримо останніх принаймні 5 років. Тому що найкраще, звичайно, на мою думку, це було б відновлення калійного виробництва. Це те, над чим ми будемо працювати найбільше. Бо гексахлорбензол, він вже якби довивозиться, рекультивується територія, там вже таких проблем немає, вже якби завершується цей цикл вивезення, рекультивації і переробки гексахлорбензолу. Найбільшою нині проблемою це, власне, є цей Домбровський кар'єр. Крім Калуша, в планах роботи виїзного засідання комітету було знайомство із проблемами Бурштинської ТЕС, фірмами Даноша і Кроноосмолода. Та через участь депутатів цього ж дня у всеукраїнській акції «Вставай, Україну» програму поїздки на Прикарпаття скоротили. Однак названі об'єкти нардепи також обов'язково вивчать. За результатами візиту виїзне засідання відбулося 20 травня у Яремчі. Про прийняті там рішення дивіться у наступних випусках телевізійних новин Калуша. «Час рікою пливе, роздуми в дорозі до себе» – так називається книга випускників, презентована нещодавно у загальноосвітній школі номер 7. Авторами цього до певної міри унікального видання стали учні 11 А класу разом з відомим фотожурналістом Василем Мельником.
«Час рікою пливе. Розмови в дорозі до себе». Це дивна книга роздумів учнів 11 А класу загальноосвітньої школи номер 7 про себе і своє місце в житті. Вона допомагає пізнати і зрозуміти юних і той час, в якому вони живуть, привідкрити їхній світ. Видання стало своєрідною трансформацією традиційних шкільних фотоальбомів, але на відміну від останніх претендує на почесний статус книги, яка створювалася 11-класниками у тісній співпраці з відомим фотожурналістом Василем Мельником. Ми планували дещо змінити традиційний альбом випускника школи. І тому ми вийшли з пропозицією з дітьми, звернулися до Василя Олексійовича, щоб він допоміг нам реалізувати дану ідею. І ми вважаємо за доцільне, що залишити згадку про себе як один із класів, який є досить дружним, ініціативним, неординарним, креативним, залишити про себе ось таку хорошу згадку. Тому я надіюся, що все-таки книга випускника – це є літопис навчального закладу, де навчалися учні, де вони отримали міцні і глибокі знання. Книга випускника почала творитися ще у жовтні. Оскільки це перше подібне видання в Калуші, а можливо і в області, робота була не з легких. Але головні автори працювали із захопленням. Ми, як свідомі 11-класники, ми раді працювати в такому руслі, в такому напрямку, і це була дуже цікава ідея. Я хочу сказати, що працювалося, я би сказала, в деякій мірі важко, в деякій мірі легко. Проте це була справді цікава робота, я б не сказала, що це нудно, аж ніяк не нудно. Я вважаю, що прості фотоальбоми, вони несуть просто вигляд, просто, як це, обкладинку. А наша книга-альбом, вона розрахована на виклад душі, на виклад думок 11 випускників. І я вважаю, що ми плідно попрацювали і що воно того варте. «Час рікою пливе» відкривається напутнім словом директора школи Володимира Кіндрата. Далі – щирі і зворушливі побажання класного керівника, першої вчительки. Та основне наповнення книги – це морально-етичні, почасти філософські, роздуми 11-класників, своєрідні есе про сенс життя, про прекрасне майбуття, яким воно бачиться в 17 літ. Також тут вміщено духовні заповіді українця та життєві орієнтири, мудрі афоризми, притчі для душі і серця та, звичайно, світлини випускників. Цьогоріч минає 180 років з часу заснування Руської трійці. 13 травня минуло 125 років з дня смерті одного з членів цього літературного гуртка – українського письменника Якова Головацького. А 1 червня – 170 років з дня смерті Маркіяна Шашкевича, організатора Руської трійці. З нагоди цих дат в бібліотеці філії для юнацтва відбулася літературна година під назвою «Руська трійця» в національному вбранні. В цьому році в Україні відзначають 180-ту річницю з часу заснування гуртка «Руська трійця». До речі, основними засновниками цієї «Руської трійці» стали троє молодих людей – Маркіян Шашкевич, Яків Головацький та Іван Вагелевич. Крім того, в цьому ж травні, 13 травня, минуло 125 років з дня смерті Якова Головацького, а на наступний місяць, 7 червня, мине 170 років з часу з дня смерті Маркіяна Шашкевича. Як ми бачимо, він прожив дуже коротке життя, всього 32 роки. Нещодавно вийшла друком книга нашого відомого краєзнавця, краянина, мешканця міста Калуша, члена Національної спілки краєзнавців, книга Івана Тимєва, яка під назвою «Археографічна та краєзнавча діяльність Руської трійці». Саме цьому заходу і розкриттю теми цієї книги присвячений сьогоднішній наш захід. В літературній годині взяли участь калузькі краєзнавці Микола Когут та Іван Тимів. До речі, останній до 180-річчя гуртка «Руська трійця» видав книгу «Археографічна та краєзнавча діяльність Руської трійці». Ця книга присвячена археографічній і краєзнавчій діяльності діячів Руської трійці. Такий зріз був зумовлений тим, що фактично майже все вже про Вагелевича, Головацького, Шашкевича написано в науковій літературі. І потрібно було придивитися лише до тих моментів, котрі ще не зовсім були розкриті. А це саме краєзнавча і археографічна діяльність. Тобто діяльність пов'язана із розшуком документів, їх публікацією, перекладом і так далі.
Іван Тимів – член Національної спілки краєзнавців України, досліджує історичне минуле Покуття і Калузького Підгір'я, автор наукових і краєзнавчих публікацій. В останній збірці він проаналізував і узагальнив творчий доробок учених в царині джерелознавства та історичного краєзнавства. Основні джерела, які використані мною для написання цієї книги, це в основному історіографічні джерела. Хоча довелося досить ґрунтовно ще раз зануритися у самі рукописи цих діячів, тому що, щоб не виглядала робота так чисто компіляційно, хотілося, щоб було щось нове в ній. І це нове, це якраз є окремі ще невідомі, неведені до наукового обігу інформації історичні, які стосуються не сам перед історії наших сіл. Я витратив на її підготовку 2 роки, тому що робота була не постійною, тобто я не сидів лише за цією книгою, але так при нагоді старався працювати над нею. На літературній годині також були присутні учні 9 класу 3-ї школи. Власне, для них завідувач бібліотеки філії для юнацтва Леся Сокульська та бібліотекар читального залу Оксана Матковська розповіли про життя і творчість кожного з письменників літературного гуртка. «Будителі Галичини» – так називали Маркіяна Шашкевича, Яківа Головацького та Івана Вагілевича. Їхня творчість справді увійшла в історію України. Учні школи розповіли на заході вірші письменників, а калузькі краєзнавці – про історичні вічне минуле відомих людей. Дню матері присвятили свій концерт учні Калузької спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату 1-3 ступенів номер 2. У заході взяли участь практично усі вікові категорії з 2 до 11 класу. Вони підготували 15 номерів, які продемонстрували в знання, набуті протягом навчального року. Протягом року учні спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату номер 2 відвідували гурток танцю під керівництвом Наталії Денисової. Тому для найрідніших мам 3 танцювальні групи підготували 4 номери. Одним з найкращих виявився танець «Галичаночка» у виконанні учнів старших класів. Звучали пісні у жестовому виконанні. Слід відзначити другокласницю Україночку, яка в той день дебютувала на сцені. Була, звичайно, пісня про маму. Вперше в області 10-класниця Наталя Лукінів виконала жестами пісню на англійській мові з фільму «Титанік». Цікавою була постановка театру «Тіней». Ми змогли показати свої таланти для всіх вас. І хочу вам повідомити, що приблизно з таким концертом ми зайняли 1-е місце на обласному огляді конкурсу «Івано-Франківськ». Я думаю, що мені варто подякувати всім, хто долучився до підготовки і проведення цього концерту. Молодці педагоги-організатори, молодці вчителі, вихователі, вчитель інформатики, яка підготувала прекрасну презентацію. І ви знаєте, що буває всяке, можливо, якісь були у нас заминочки, але я думаю, що діти варті того, аби ви нагородили їх гарними оплесками. Вихованці цієї спеціальної школи-інтернату мають чим гордитися. Минулоріч вони зайняли 2-е місце у обласному огляді конкурсі художньої самодіяльності серед шкіл-інтернатів. За отримані гроші купили тканину і на уроках трудового навчання учні разом з педагогом пошили сценічні костюми, у яких і виступили на святі матері. А минулого місяця талановиті учні сягнули нового вищого рівня, вибороли перемогу у цьому ж обласному конкурсі. Їхня фінальна пісня була відібрана для участі у гала-концерті, який відбудеться в Івано-Франківську до Дня захисту дітей 1 червня. Я зірву найкращі квіти у свою саду, і тобі, кохані, ніжні, вечір присну, що буває знову чути колесачку, і гарячі вуст моєї галичаночки. Вже втретє у травні відзначають своє професійне свято працівники культури та майстри народного мистецтва. З нагоди професійного свята у Палаці культури «Мінерал» 17 травня відбулася концертна програма. Під час заходу грамотами управління культури, національностей та релігії було відзначено учасників колективів Палацу культури «Мінерал».
Працюючи в галузі, яка була і залишається надзвичайно важливою в системі формування світоглядних цінностей суспільства, виховання культурно-етичних основ розвитку особистості, створення умов для проведення дозвілля і масових заходів, працівники культури, як ніхто інший, знають потяг людей до прекрасного і усвідомлюють власну роль у збереженні і примноженні культурної спадщини України. Немалий вклад в культуру нашого міста вкладають працівники Палацу культури «Мінерал», який очолює Алла Терещенко. В цьому храмі мистецтва – справжня кузня талантів, які несуть радість, красу та веселість. І хто б що не говорив, ми, люди сфери культури, робимо добру справу. Адже ми вносимо в цей світ радість, красу, добро, веселість. Тож я вітаю всіх, хто причетний до сфери культури. Міцного вам здоров'я, незасаючої творчої енергії, нових творчих дорогів, а також поціновувачів вашої діяльності. Концертна програма, яка відбулася 17 травня і була присвячена Дню працівників культури та майстрів народного мистецтва. Виступили сьогодні на сцені колективи Палацу культури «Мінерал», зразковий танцювальний колектив «Потіха», зразкова вокальна студія «Дует», зразковий фольклорний гурт «Потічок», ансамбль «Перлинка», вокально-інструментальний ансамбль «Передзвін», народний вокальний ансамбль «Бойківчанка» та окремі виконавці. А в кінці концертної програми грамотами управління культури, національностей та релігій було відзначено учасників творчих колективів. Минулого тижня Верховна Рада прийняла в другому читанні законопроект про комендантську годину для неповнолітніх. Відтепер на законодавчому рівні закріплено заборону дітям до 16 років із 22 до 6 години перебувати в розважальних закладах і закладах громадського харчування без супроводу дорослих, які несуть за них персональну відповідальність. За цей проєкт проголосували 350 народних депутатів. Раніше рішення про обмеження пересування для дітей до 16 років діяло лише в деяких містах у населених пунктах України, де його прийнято сесіями місцевих рад. За невиконання даного закону вводиться адміністративна відповідальність – штраф від 20 до 50 неподаткованих мінімумів доходів громадян. Якщо протягом року порушення повториться, то штраф зростає вдвічі – до 100 неподаткованих мінімумів доходів громадян, а це 1700 гривень. Вісімнадцятого 19 травня у Льодовому палаці «Нафтохімік» прийшов турнір з хокею з шайбою серед команд, які виступають у аматорській лізі. Поборотися за головні призи зголосилися 6 команд, серед яких був і хокейний клуб «Нафтохімік». Трохи зими, у доволі спекотний травень, вирішив подарувати шанувальникам хокею ініціатор турніру «Нічна хокейна ліга України». За головні кубки змагань до Калуша приїхали поборотися команди, які виступають в чемпіонаті України серед аматорів. Окрім господарів арени хокеїстів «Нафтохіміка», на калузький лід вийшли закарпатські «Ведмеді» з Ужгорода, хокейний клуб «Львів» і три київських команди «Титан», «Арсенал» та «БСН». У перший день змагань команди-учасниці провели турнірні поєдинки за право виходу у півфінал. Калузький «Нафтохімік» поступився київським хокеїстам з «БСМ» і «Титана» з однаковим рахунком 1-3. Проте у зустрічі з «Арсеналом» калушани показали, що вони є господарями арени, розгромивши киян з рахунком 10-2. І хоча нашим хокеїстам не вдалося пробитися до півфіналу, можна принаймні потішитися, що «Нафтохіміки» посіли не останнє, а п'яте місце. У боротьбі за третє місце зійшлися кривдники калушан «Титан» і «БСМ». «Титан» виявився міцнішим горішком, перемігши земляків з рахунком 7-2. Але найзапеклішою була гра за головний кубок турніру між закарпатськими «Ведмедями» та хокеїстами Львова. Слід зазначити, що більшість ужгородської команди складалася зі словацьких легіонерів, які показали високу техніку і результативність, а відтак здобули переконливу перемогу з рахунком 8-2. За словами виконавчого директора ФСК «Нафтохімік» Михайла Овчара, цей турнір став своєрідним закінченням хокейного сезону «Калуша». Ми цим турніром хотіли завершити наш сезон. Я думаю, що ми вдало пройшов цей аматорський турнір. Команди задоволені. Я думаю, що і в майбутньому такі турніри ми будемо теж проводити. Він, в свою чергу, послугував хорошою школою для нашої команди молодої, яка в цьому році
всі знають, любителі хокею, що виступали за команду «Нафтохімік» тільки місцеві хлопчики, молоді, перспективні. І як би нелегко було, чесно кажучи, організувати це все, тому що всім відомі наша економічна ситуація і виробництво, а сьогодні льодова арена тільки завдяки підприємствам «Карпатнафтохімії» «Лукору», завдяки, будемо говорити, особистій допомозі, особисті втручання генеральних директорів цих обох підприємств Сергія Вікторовича Чміхалова і Володимировича Шулиндіна. Тільки завдяки їм сьогодні працює арена льодова, тому що сьогодні ми є єдині ці підприємства, які її отримують, які виділяють кошти на життєдіяльність. Ну і звичайно, якщо коли є лід, є можливість тренуватися. Молода команда регулярно проводила тренування, регулярно проводила матчі чемпіонату Західноукраїнської ліги. Ну і всі такі турніри, як і сьогодні. Після фінального поєдинку відбулася церемонія нагородження переможців та призерів. Кубки та медалі кращим з кращих хокеїстів-аматорів України вручили начальник управління у справах сім'ї, молоді, фізкультури і спорту Михайло Клим, директор льодової арени «Нафтохімік» Євген Геренда, виконавчий директор ФСК «Нафтохімік» Михайло Овчар та патріарх аматорського хокею, один з ініціаторів створення Західноукраїнської аматорської хокейної ліги Веніамін Мочников. Дев'ятнадцятого травня на стадіоні «Хімік» відбувся черговий тур чемпіонату області з футболу серед команд першої ліги. Цього разу футболісти «Калуша» приймали гостей із Брошнева – команду «Кроно Карпати». Свою четверту гру у цьому сезоні футбольний клуб «Калуш» провів удома, приймаючи «Крону Карпати» з Брошнева. Слід зазначити, що на трибунах стадіону «Хімік» перебувала солідна команда уболівальників з Рожнятівщини, підтримка яких дала змогу брошнівським футболістам відчути себе на калузькому газоні більш ніж упевнено. До того ж, тренер «Крону Карпат», колишній гравець зіркового складу ФК «Калуш» Василь Качур, підсилив свою команду досвідченими футболістами з інших клубів області. Серед біло-зелених калушани побачили і Михайла Ляховича, який ще у минулому сезоні захищав кольори нашої команди. Натомість з Брошнова до Калуша перебралися гравці, які минулого року стали чемпіонами області серед юнацьких команд, а саме Олег Петльований, Любомир Федик і Олег Турчин. Проте, схоже, калушани наразі ще не зігралися у команді, адже брошнівці виглядали на полі згуртованішими. Як результат, «Крону Карпати» зуміли переграти господарів із рахунком 2-0, а відтак зміцнити свої позиції у трійці лідерів турнірної таблиці. Гольових моментів біля калузьких воріт було набагато більше, проте завершити атакуючі комбінації гостей завадив наш воротар Богдан Кузів. Поступилися минулорічним чемпіонам і юнаки, хоча й із мінімальним рахунком 0-1. Наступний матч за участі футбольного клубу «Калуш» відбудеться 26 травня у Тлумачі, де наші футболісти протистоятимуть місцевому Придністров'ю. Проте довго сумувати за футболом калузьким уболівальникам не доведеться, адже уже у вівторок, 21 травня, вони матимуть змогу насолодитися грою жіночого клубу «Нафтохімік». На стадіоні «Хімік» відбудеться товариський матч зі збірною Польщі, яка є учасницею півфіналу цьогорічного чемпіонату Європи. Початок зустрічі о 17-й годині. Це була уся інформація на сьогоднішній день. Я прощаюся з вами, бажаю вам приємного робочого тижня. До зустрічі.